Тож, друзі, до нас завітали засновники молодіжного руху «Білгород Соушал». Це Юрій Діброва та Тетяна Калініченко. Добрий ранок. Доброго ранку. Добрий ранок. Далі, розкажіть нам, що це за рух? Що це таке взагалі? Взагалі цей рух був придуманий цілком случайно. Ми працюємо в місцевому будинку культури. Угу. Я звукорежисером працюю, Таня працює костюмером. Ми просто думали організувати дискотеку для молоді. Угу. Думаю, як же її назвати? Ну, чим зараз цікавиться молодь? І такий думаю, молодь в основному сидить в соціальних мережах. Угу. Думаю, назвемо її «Білгород Соушал». Окей, треба ж придумати якось, щоб було цікаво, щоб вони нас знайшли. Придумаємо сторінку в соціальній мережі, а потім думаємо, а давайте навпаки, ми придумаємо сторінку, а ще з неї будемо вже робити дискотеку. А потім почали думати, формувати, розвивати це все. І придумали такий підхід, що ми просто запросили до себе молодь і запитали в них, а що б ви хотіли? Як ви хочете себе проявити? Ви можете з нами участвувати, ви можете показати себе, можете приймати участь в організації наших свят, заходів і показати себе по максимуму. Якось так. Ось таке питання. А яка мета цього всього руху? Що завдяки цьому руху ви хочете донести до молоді? Ми хочемо донести спосіб реалізувати себе. Тобто ми в них запитуємо. І вони можуть дати нам відповідь, що вони хочуть. Тобто ви їх підтримуєте? Ми їх підтримуємо. Якщо, наприклад, в нас, як приклад, ми хлопця запитали, от чим ти цікавишся, що тобі подобається? Він каже, мій цікавий стендап, хочеш попробувати? Стендап? Стендап. Він каже, так, да, давай, готуй, пробуй. Він що запитує, ти чим цікавишся? Він каже, я реп читаю. Давай, в нас є звук, в нас є світло. Тобто ви організовуєте якісь, скажімо так, концерти, на яких виступають та молодь, яку ви запрошуєте до своєї спілки? Саме так. Ось є таке, що 24 березня буде інстаграм-паті, це ваша робота, напевно, так? Можете розповісти про це нам? Інстаграм-паті, цей захід буде організований в стилі Instagram, тобто в нас будуть фотозони стилізовані, в нас буде... Професійний фотограф має бути. Буде професійний фотограф, в нас конкурси, там, селфі. А які конкурси? Конкурси на селфі, конкурси на креативно обіграти нашу назву. І все воно проходить в Інстаграмі, і вони... хештеги залишають і отримують потім. Добре. А може буде цей прямий ефір в Інстаграмі? І буде і прямий ефір в Інстаграмі, буде прямий ефір в Фейсбуці, буде прямий стрім. А крім соціальних мереж, куди приходити молоді, яка хоче якось себе реалізувати на цій Інстаграм-паті? Місцевий будинок культури. А є якась адреса? Вулиця Володимирська, 60, так? Так, у мене таке питання. А які ще проєкти у вас є? Я думаю, наш є цікавий проєкт. Це проєкт, який ми перший запустили. Це фотопосиденьки. Я думаю, про нього нам розповість наш фотограф Таня. Фотопосиденьки ми організували після того, як побували в Києві на таких же зборах фотографів, і вирішили, чого б нам не зробити місцевий такі, я не знаю, збори проект. Такі. Так, у нас багато фотографів, аматорів і професіоналів, і ми їх всіх созвали до себе в будинок культури, попросили, щоб вони принесли нам свої фотографії, свої роботи, і так ми... У нас скільки чоловік, мабуть, 5 чи 6 було, небагато, але, скажімо, для місцевих то це достатньо. І сиділи, розмовляли, обмінювалися досвідом, ті, що професіонали, якісь секретики свої розповідали. От. Якщо цікаво, можу показати. Так, звичайно, нам цікаво, що вони нам принесли. Я не знаю, як так показувати. Угу. Це в нас юна є фотограф, їй всього 13 років, Маша, але досить талановита дівчинка така. Ось, тримай. Тишки на кране, щоб блікали. Марія Кугаєвська.
Це роботи, які роблять ваші фотографи? Наші фотографи, так. Це професійний фотограф робить Юлія Чижевська. Дуже гарний зі. Ого. Так, це фотографія зроблена в Криму. Фотограф Юрій Звір. Ого, в Криму. Теж так, наш місцевий. Вдома, вдома. Це у нас, до речі, фотографія зроблена у нас в Білогородці. У нас є гора. Дуже гарно. Татарські гори, вони так називаємо. О, біда, це твоя тема. Крим, татарські гори. Давай, розповідай нам якусь історію з цими горами, тому що нам потрібно якось, може, заспівати щось там. О, ну це стиль з Інстаграму. Це, до речі, фотографія фотографа Тетяни. Тетяна. Так, це теж у вас зроблено? Ні, це моя робота із... Тетяна, а тільки от в надрукованому вигляді є, чи може в вашому інстаграмі це є? В інстаграмі є всі мої. А як знайти вас? Тасічка87. Як? Тасічка87. А можемо якісь хештеги, там Білгород Соушал, можливо, ви підписуєте? Так. Ні, ну хештеги є, так. А під фотографіями, аби було зручніше знайти? Чи є у вас, наприклад, на сторінці там у Фейсбуці? Чи... В Фейсбуці теж. От, тобто, якщо ви хочете знайти, ви маєте просто вбити хештег Білгород Соушал та знайдете ці цікаві та дивовижні роботи. А ми йдемо далі. Окрім цього, взагалі, ваш особистий інтерес до цього, можливо, ви якось хочете? Ну, взагалі, чому Білгород Соушал, чому цей молодіжний рух? Я просто згадав свої 18, ну, навіть 14, 15, 16 років. От в моїх роках не вистачало такого, щоб мене запитали, що я хочу, чим я хочу займатися. От, наприклад, я дуже цікавлюсь, чому я звукорежисер, я цікавлюсь діджеїнгом, цікавлюсь музикою, історією музики. У нас ведучий новин також відомий діджей, він також грає. О, це дуже круто. Потім можете якось там колаборації. Міняємось контактами. І, виходить, зараз я вже одного школяра обучаю вже діджейству, йому дуже цікаво, мені це дуже приємно. Саме круте в цьому – це бачити їхні емоції. Коли вони себе починають реалізовувати, це самі справжні, самі круті. Ну, це просто дуже приємно. І раді цих емоцій хочеться робити, творити. Хочеться до 2-3 ночі, як в нас було пару заходів, ми залишалися, щоб підготувати все, щоб було все по максимуму. Тобто ви все це робите для ідеї, не для того, щоб заробити грошей? Ні, це просто ідеї, воно... Це просто дуже класно. Тетяна, а от ви сказали, що ви займаєтесь, ви костюмер, так? Так. А чи навчаєте ви, як шити якісь там костюми, чи може якісь у вас є майстер-класи? Ну, взагалі костюмер не шиє одяг. Красавчик. Костюмер просто дивиться за костюмами, доглядає їх. Ну, поки що в нас такого майстер-класу не було, але я думаю, в майбутньому чому б ні. Я думаю, це буде для дівчат досить цікаво. Дякуємо. А зараз в нас музична пауза. Дивимось. І танцюємо. Бачиш цей самотній світ людей, і темно, звісно, тримає міцно, наче всі з глузду розійшли. І потяг наш по колу йде ніби сотні днів. Розтоплювали сніг, щоб пити воду, щоб бути поряд. Чуєш звук?
тихо, тихо. Ей, ей, все складається з дрібних речей. Ей, ей, так тихо. Після такої енергійної і бадьорої пісні ми продовжуємо і питання від В'ячеслава. Ай, молодець! Ой, такий! Можна я отак зроблю? У мене питаннячко таке. Скажіть, а скільки у вас організаторів, скільки людей, які працюють над цим проєктом Білгород Сошал? Так, це і тільки... я буду доповнювати. Чого вам не вистачає? Скажімо так, ті, які придумали, це нас троє взагалі. Ага. Ще є чоловік нашої Тані, ага. Його звати Євгеній. Ага. Ми разом... Так. Ми разом спершу сиділи в будинку культури, я як зараз пам'ятаю цей момент, і придумували це. Потім на кухні чай пили. Роздумав, потім придумали емблему, потім придумали... Потім заснули, потім прокинулись, потім... Так. Взагалі, цьому проєкту 8 лютого, це у нас було перше повідомлення в Вайбері. Ми назвали це датою нашого заснування. Тобто нам десь півтора місяці. Слухайте, я пропоную зараз підтримати проєкт фотопосиденьки і усім зробити селфі. Прямо зараз. Так. Давайте швиденько, ми візьмемо ось так. Давайте, усі. Так, це відео. Робимо селфі, ти бачиш? Ні, я не бачу. Так, Давай. Давайте. А я? А тебе немає. Зранку, кава, сир, починаємо. Це мій телефон, тому я... Нічого страшного, дякуємо вам. О, тож. Цю світлину ви можете знайти в соціальних мережах з хештегом Білгород Соушал. Тому, якщо ви хочете долучитися до цього проєкту, заходьте зараз в свій інстаграм і десь через 5 або 10 хвилин ви побачите цю світлину з студії. І, може, ви щось побажаєте для наших глядачів? Якесь, може, напутнє слово? Меседж. Я хочу побажати, щоб вся молодь, яка існує, щоб не бійтеся себе реалізовувати. Є дорослі, які вас чують. І кажіть їм, що ви хочете щось зробити цікаве, класне. Ви всі творчі, ви всі класні, ви всі круті. І
Якщо ви спробуєте, у вас обов'язково все вийде. І, до речі, білогородчани, і також ті, які живуть в Київській області, в Києво-Святошинському районі, підписуйтесь на Білгород Соушал, дивіться, у нас все круто. Дякуємо вам. Дякуємо. Тож, бажаємо вам гарного дня, натхнення і розвитку.